Успіх дніпровських тхеквондистів. Вихованці міської спортшколи Олімпійського резерву посіли високі місця на міжнародному турнірі у Польщі. Так, юніор Сергій Бабенко завоював срібло у ваговій категорії до 78 кілограмів. Трохи не вистачило Олексію Бабенко, який став п'ятим на дорослому турнірі у вазі до 74 кілограмів. Відзначимо, обидва спортсмени виступають під керівництвом Павла Пшеничникова і Андрія Старкова.